Ну, власне, по-перше, наша бригада там виконує задачі значно північніше самого Бахмуту на загалом східному напрямку. Точну точку з міркувань безпеки не можу казати, але загалом весь цей напрямок, східно-донецький напрямок, дуже горячий, бої не вщухають жодного дня. Щодня відбуваються обстріли, щодня ворог пробує просуватися, штурмувати, і ну, постійні бої зіткнення, тому ситуація надзвичайно, ну, повторюсь, в котрий день, котрий там місяць, котрий тиждень, котрий там, не знаю, вже насправді більше року, ворог просто тисячі тонн боєприпасів по всьому напрямку викидає і руйнує все, що може руйнувати. Тому ну тут тільки можна говорити про сталевість хлопців, які щодня тримають оборону, попри ці шалені обстріли, попри всю цю руйнацію, яку завдає ворог. Пане Володимире, а чи є відчуття, що ворога зараз ну перекидається всі сили, які він може нашкребти, включно з підрозділами Z, включно там з новими підрозділами десантно-штурмових військ, включно там з новими танковими підрозділами, тому що от буквально вчора було таке гарне відео, яке показував заступник командира 3-ї штурмової бригади, коли під Андріївкою було знищено 3 російських нових танки Т-90, танки Прорив, також було знищено БМП, коли противник намагався провести контратаки. От хотів би вас просто почути, щось міняється в поведінці ворога, які сили використовуються, що можна відзначити в порівнянні з попередніми періодами? На жаль, не міняється, тобто такого, ну, немає такого враження, у ворога лишаються дуже великі запаси резервів, як живої сили, так і того металобрухту, так і боєприпасів, так і стволів, то жодних там, ну, немає враження, що закінчуються якісь там ресурси у ворога. Більше того, там, що в живій силі, вони її не жалкують, тобто не економлять своїх солдатів, вони ставляться до них як до рабів, як до там, ну, фактично гарматного м'яса, і для них це не є проблема постачати все нових і нових ванік. Так само ну, Радянський Союз, вся ця Радянська імперія купу часу готували ті металобрухти, щоб захоплювати весь світ і оголошувати війну всьому світу. Там, тому ну, насправді в цьому є дійсно певні загрози, але наша оборона, сили оборони відбувають всі спроби ворога атакувати, штурмувати тощо. Пане Володимире, чи є вже якийсь ефект, відчуття, наскільки впливає на противника використання касетних боєприпасів? Тому що ми знаємо, що і на Бахмутському напрямку, і на Куп'янському напрямку вони досить вчасно, точно і влучно використовується. Які відгуки від наших побратимів, як це впливає на ворога? Ну, по-перше, я не хотів би сказати, щоб ніхто не тримав ілюзії, що це не є там, там чарівна паличка, як там хтось може сприймає, як якісь комп'ютерні гри, як там чіткод якийсь там або пароль на якусь там перемогу, там безсмертя або щось інше. Тобто це не є там ключиком, що от з'явилися касетні боєприпаси, точно. От зараз всіх будемо швидко вбивати. Да, воно полегшує. Да, це є там вид озброєння, який допомагає ну, знищувати в укріпленнях, в окопах певних там більшу площину накривати, вражати. Але ну, це є боєприпас, він є його ефективність, але ну, теж не треба мати ілюзії, тому що це виключно боєприпас, який там допомагає знову ж таки накривати площинами, і шанси попадання вибухового заряду ворожу ціль збільшується. От виключно все. Також багато чув від наших хлопців про те, що ворог дуже активно на ділянці Бахмуту використовує протитанкові комплекси і по навіть по не лише по бронетехніці, навіть по нашим воїнам. Наскільки ця загроза ПТРК зараз дійсно присутня на полі бою, чи можна якимось чином цьому протидіяти? На жаль, повторюсь, вкотре ворога за часів там існування Радянського Союзу і Російської імперії, вони наготували того металолому, того зброєння просто силу силовенну, і вони зараз її використовують по будь-яким цілям, в тому числі, дійсно, як ви кажете, і по солдатам, і по, ну, по хлопцям, по героям, тому ну, дійсно, у ворога немає жодних там
застережень щодо кількості стволів, кількості вогневих засобів, які вони у них зберігаються, перевага як і в артилерії, так і в бронетехніці, так і в інших засобах і боєприпасах. Тому ну в цих умовах доводиться боротися. І більше того, наші побратими герої постійно вдається просуватися десь вдається відбивати втрачені позиції, там населені пункти тощо, незважаючи на те, що ворог набагато сильніший, більший, і в нього набагато більше тої живої сили, запасу, резерві, всього. А яка ситуація на Бахмутському напрямку з точки зору мінування території? Наскільки ворог це широко застосовує? Як ми боремося з російськими мінами? Яка загальна ситуація? Ну, мені складно казати, насправді, те, що от безпосередньо в самому місті Бахмут, не там достеменно не можу казати, яка там прям ситуація з мінуванням, тому що ну відповідно є небезпека мінування, і ворог активно, знову ж таки, у нього немає жодного там дефіциту будь-яких засобів, які там Радянський Союз кліпав і робив просто мільйонами. Тому вони все це намагаються застосовувати, причому там, де можна, там, де не можна, в розумній і нерозумній кількості, для того, щоб знаєте, ну якби як то кажуть, ну намагаються використовувати всі засоби в необмеженій кількості, тому ну в цьому є небезпека, і це ну, доставляє певні там складнощі. Але знову ж таки, ну не хочу розкривати всі моменти. І однак крайнє питання з приводу ударних дронів наших і противника. Чи можна говорити про якесь співвідношення, паритет, чи у кого більше, у кого менше, хто ефективніше використовує? Як оця складова бойових дій зараз виглядає? Складно про це дійсно говорити, тому що ну да, дійсно сили оборони використовують, да, дійсно це є ефективним елементом. Проводити якусь статистику дуже складно, тому що треба володіти те, що тими засобами, які ворог володіє, те, що вони можуть собі дозволити. Але вкотре хоч ну зосереджую увагу, що сучасна війна — це війна технологій. Тут кількість живої сили не є там ключовим фактором. Да, він важливий, да, але в першу чергу це війна технологій, хисту, навичок, координації, ідеї, характеру, розуму і хитрості. Тому в даному випадку для того, щоб перемогти ворога, який значно більший, який значно потужніший, у якого запас резервів набагато більший, треба бути набагато розумнішим і мати перевагу в технологіях для того, щоб в першу чергу зберегти життя кожного українського героя.